Параграф 47. Охорона природи. Червона книга України Охороняти природу означає створювати сприятливі умови для існування живих істот і запобігати їхньому знищенню, не вилучати з природи більше, ніж може відновитися природним шляхом. Тож охорона природи полягає у здійсненні заходів, спрямованих на збереження на відтворення, раціональне використання природних багатств. Міжнародне співробітництво у справі охорони природи учені світу працюють над поліпшенням стану навколишнього природного середовища. Вони вивчають екосистеми в особливо забруднених місцевостях, виявляють вплив природних чинників і господарської діяльності людини на середовище життя організмів, визначають шляхи поліпшення умов існування живих істот. Міжнародне співробітництво з охорони природи виявляється у створенні таких організацій, як Грінпіс, перекладається як Зелений світ, міжнародну спілку охорони природи і природних ресурсів, міжнародних фондів охорони природи та інші. Підписані та діють міжнародні угоди, що зобов'язують різні країни світу спільними зусиллями охороняти природу. У усіх країнах створюють природоохоронні території. Люди об'єднуються у групи, що опікуються долою мешканців природи, вивчають рідкісні і зникаючі види організмів, сприяють їхній охороні та збереженню, видають червоні книги, до яких заносять тварин, рослини, гриби, яким загрожує зникнення на території окремих держав. Як наша держава дбає про охорону природи? В Україні охороною природи опікуються спеціальні організації та установи, видано укази про охорону повітря, води, ґрунту, створено Червону книгу України, природоохоронний документ державного значення. Книга складається з двох частин: тваринний і рослинний світ, книга тривог і надій. За тривалий час існування нашої планети зникло назавжди багато живих істот. Проте в наші дні це небезпечне явище прискорилося, Вважають, що жива істота перебуває в небезпеці, коли загальна кількість особин, які схожі з нею забудову і властивостями, менша ніж тисяча або народжується менше особин ніж помирає. Червону книгу України називають книгою тривоги і надії, тому що вона містить відомості про рідкісні та зникаючі види тварин, рослин і грибів, поради щодо збільшення їх чисельності на українській землі. До червоної книги України щонайперше потрапляють види, яким загрожує вимирання, тобто повне зникнення, їх називають зникаючими або вимираючими. Серед рослин такими є підсніжник білосніжний. Первоцвіт, крокус, цибуля, ведмежа, зозулені черевички та інші. До цього переліку входять усі види ковили, рослини, яка з давніх давен була окрасою українських степів та розорюванням степів і випасанням худоби людина прирекла ковило на вимирання. З тваринами Червоної книги України знайомить малюнок 177-й. До червоної книги України занесено також організми, які мешкають лише в Україні і лише на певній її території. Тому наша держава несе відповідальність за їхнє збереження перед усією планетою. Таким видом є тюльпан Скіфський, що зростає в заповіднику Асканія-Нова на Херсонщині. В Україні існують закони, за якими рослини і тварини, занесені до червоної книги, підлягають особливій охороні на всій території держави. Ці закони визначають шляхи охорони та відтворення рідкісних видів. Це, зокрема, заборона або обмежене їх використання, створення сприятливих умов для утримання і розведення рідкісних видів у зоопарках, ботанічних садах, розплідниках. Здійснення наукових досліджень з метою охорони і відтворення організмів, занесених до червоної книги. Ушники цих законів, браконьєри, несуть покарання за знищення чи ушкодження живих істот, занесених до червоної книги України. Стягнення штрафів чекає на тих, хто зриває та купує квітночі навесні підсніжник, білосніжний, сон великий та інші первоцвіти. Існує зелена книга України, у якій уміщено відомості про природні угруповання, що підлягають охороні підсумки. Охорона природи, здійснення заходів, спрямованих на збереження відтворення, раціональне використання природних багатств. Охороняти природу може кожна людина. У нашій державі діють спеціальні закони, спрямовані на охорону навколишнього середовища від забруднень на збереження, різноманіття організмів і середовища їхнього існування. Сторінка ерудита Серед заходів, спрямованих на охорону природи, поширеним є використання рослин, які очищують повітря, ґрунт, воду від різноманітних забруднень. І з цією метою, вздовж транспортних шляхів, висаджують тополі, каштани, липи, які найкраще вбирають викидні гази автомобілів. Осики та ясини висаджують поблизу підприємств хімічної промисловості. Проте, якщо викидів занадто багато, то ці дерева можуть загинути.